хто на якім місці і що і хто найголовніше в панстві польському. То власне же панство, то саме вплив того панства. Потім юж под тен вплив панства подлаштовуємося, підтасовуємося факти історичні, політичні, були які? Розлаження под час маніпуляції, власне же. Потім іде хто? Іде обиватель, люди звикли. Потім на якимсь десятому місці стоїм десь там жовніжі польські. Для того же людям наплюч на тих жовніжів. Вони можуть бути жуцани були где-колік, здравзани. Ні, власне же жуцани вони повинні бути на війни вальчить. Але вальчить на війні за ідею, суверен, а не за погарди, політичні, пердолентні, хамульцові темпи. Містера. І так ото ієрархія швидше отчим о системі подлощі ідеологеми, ктуром бджола теражніша, ну, чварта, трошечки чеча РП. І, власне же, така система подлощі креює ментальність і характерологічні отзнаки того народу, ктурим така система сом. То рівніш дотичить і України, рівніш. Побачите, що ще діє, люди не виходять, вальчать з корупціями, решта-решта, ну, рівніш, як і в Польщі не виходили, а тільки удавали, що вони вальчать, жуцають, там, каміння, бруки, і бігають з різними там, от серця до дупи. З фашистовськими ознаками, це, власне, вже допомагало лівакам тримати владу. І ми віємо, і ми знаємо о тим, знаємо, власне, не от услушення, а знаємо то, от відзи. Зараз всі можемо подіть, що і побачити, але нікому то не треба, бо вони як кроліки люди. Призвичайно ще до патерналізму. Це влада мовить, то вони тими гарзом, курди. І так вони гарзом, так, дійсно, бій большевіка, ага, всі бігом, біч у себе там на шуфельках, на кухні того большевіка, потім так, бій українця. І всі бігом в реальності біч українця, бо він тут обок, бо він тут працює, він беззбройний. Наприклад, у Вєлі в Польщі вже було. А коли реально, тен реальний тен большевік приходить, любий большевік комуніста, любий хто з окупантів, втеди нема кому біч, втеди спшидано то військо от погарди і от пердольнєнтої політики влац. Пшес том пердольнєнтом політики, о ктурам поляці не дбаєм. Бо вони, ми ще ж і не мишлям, не уважаєм себе за честь панства. Вони лічом себе, як в Зв'язку Радзєцьким, так само. Рефлекс. А то всістко. Крок за крочком, рок за рочком, от зверчедля ще в чечем, дещом там, були яким позьомі розвою того панства польського, чого би не хчала Україна. Бо Україна це б, щоб Польська допомагала їй, бо сама Польська не вальче. Курди, вальче Україна, українці. Видаємо велі мільярдові бюджети на мілітарію. А Польська тим часом розвіяє ще і не видає такі форси на отримання війська. Дякую Мачаревич зараз тим займуючим. Але так агулі Польська квітні, а Україна, опроч того, вже в корупції гніє. А Польська тільки на ньому є ще гані, щоб вона є ще барчі здихла, щоб Вінці була дармовий, бялий, щивий, ну не дармовий, а таній, ну не таній, ну такий середній, щивий робочий. І юж європейчиці бачимо на то і мислимо, о, а чому польці можна, а нам нема. Ми теж так бенджимо, ми вілі, що ми біжемо собі квоти, там мільйон українців, там холандіри, Голландія, Австрія, є ще там німці, щось там, і повіємо, що то емігранти. О, а яка різниця? Чи, ну, бо емігранти, коли до них в поліція входять, там, де біаласи, рдзенні, аборигени в Голландії, в Швеції, мешкаємо, до них поліція входить, що це ще стало, що. А чи скажемо, що родзенні обивателі, німець, ну, шведі, що нас побили, нас
прислідують, діти наших малюстують, чи рабові, решта-решта. Поліція їм каже, ну, якщо вам то не подобає, можете присідлити в інший, більш безпечний район Стокгольма, Швеції, або ще десь там. Ну, побачите, а українці так не заховуємося. Українці підпожинковуємося під той трип, які є в тим панстві, в котором вони отримали працю. І то бачать європейчиці, що лепі з українцями мати справи. Їм є, що можна трохи тайніше плачати і утримувати праві. Ну, не то, що там праві нелегальні, а так, без пакету помоці соціальної. І українці сам чуємо себе такими глупими, бо чуємо себе, що нібито вони винні в чимсь. Масакр, там решта время КГБ Росія прийшла, там, надала там 100 тортур. Поляці швенчі, українці там мордерці, резуни. О, зараз ви винні в шістким мільщі. О, для чого повинна та жещ волинська, в чиїх ренцях вона опанувала ще курди? В ренцях ошуст і маніпуляторів, не хрещанських, власне же. Ну, я собі так помислив, а може присадив там в чимсь трохи. Але ні, сама праве кінцівка 17-го року. І редактори нуртових медіа, курди, не бенда мовив яких, бо нормально шановані люди, но, але повторюємо, кулка єдна то сама. У нас в Польщі емігранти економічні, українці, правильні ухочці, що ми не приймуємо нікого, вінці, ніць, бо сам юж мами емігрантів. Гдиби так німці проваджили таком політиком, бо статут емігранта отримали тільки кілька наших осіб з того мільйона люб 2 мільйонів українців, і то були кожені родзені поляці польського походження з Казахстану, чи були чи з Маріуполя. Гдиби німці так мовили, ми мами мільйон поляків, англосаксонцюці, англійці мовили, ми мами мільйон поляків, ми не приймуємо тих емігрантів, нехай вони там здехнуть там, як мовив темп. І вже не жийонці, професоришка, затапяч. Нестета, курди, так і позім польські політики, яка через, ну не то, що піва, а через такі баламалечки, там, де дітяки бігаємо з тими капелюхами Наполеона, що ж там кшичем, граємо ще. І то політиці нуртових медіа мовимо о тим, о емігрантах. І хцом є ще мензи може якось політики проводити. Ну на ілі то слов не знайде, ну на тилі то примітивні. Мав надію, що 18-й рік щось зміні, але це може змінити, коли вагулі політику ніхто, опроч мене, не критикує. Бо то якби та хто-то, що там гада і гада. Але то, що діє ще і без критики, і люди в нуртових медіях, політики континуюють. Польща понад всичко, Америка, Трамп, Америка понад всичко, Росія понад всичко, Україні зараз не до понад всичко, понад усе, бо націоналісти галіцький націоналізм зараз колаборує нестета з тим жондом, переважно жидовським, тим корпораціям корупціоністів, здрайців України. Нестета. Мисля, що Польща не дойде до того, і в новому році щось у неї пстрикне, нарешті, в голові, у тих політиків нуртових. І вони перестануть бігати, як ті дітяки в капелюхах наполеонських, і жуться якісь бздетки на міжнародовій арені, там же Польща повинна бути лідером. Вона зараз економічно тільки окласкує сама себе. Baby, baby, baby,
I'm gonna leave.